але він у нас має сьогодні день народження. І громада його від усього серця вітає. Я можу від себе вам всім сказати, що я його не просто люблю і не просто поважаю. Я ним пишаюсь. Мені приходилося брати на себе якісь ініціативи ще в минулому році, і в мене пороху не вистачило на ці ініціативи, тому що сил нема. А він підняв, і щотижня він на південному пості. Він вже в шпиталі побував більше разів, ніж я. Він в минулому році на перше моє слово, що просять поїхати на кілька днів в АТО з волонтерами. Він без миті сумніву сказав я. В цьому році, минулому, вже то було позаминулому, в минулому році він дізнався про те, що можна стати військовим священником. І за одну мить він сказав я. Місяць пробув там, де лунали постріли. Жодного разу не розповідав про те, що пережив так, як міг би розписати той, хто хотів би похвалитися своєю хоробрістю. Але за даними, які я збираю по крихті, я зрозумів, він пороху таки понюхав, по-справжньому. Але не виставляє себе як сміливець, а скромно виконує свої обов'язки. Він та кам'яна стіна, за якою не тільки я вас запевняю, вся наша громада себе почуває спокійно і впевнено, тому що він взяв на себе взагалі всі ті грі, які тільки можна взяти в храмі. Він взяв на себе. Він мені друг, він мені брат. Він не просто співслужитель. Він той, на кого можна спертися, причому так, всією вагою своєю я інколи спираюсь на нього. І зрештою ми можемо щось зробити для нашої громади вдвох. Тобто, ніякі наші подарунки не можуть дорівнювати тому внеску, який він несе своєю діяльністю, своїм серцем, своєю любов'ю до вас, до всіх. Як він вас вислуховує, та я вже так не можу. Я вже так не можу вислуховувати вас. В мене вже сил нема. Прислухайтесь до його слова, до його проповіді, бо він живе тим, що проповідує. Він не вибудовує риторично проповідь. Він живе тим, що проповідує. І тому кожне його слово – це наслідок його особистого досвіду, як людини, як священника, як грішника, як того, хто намагається бути праведним. Хто хоче вдосконалювати себе, а через себе світ. Любімо, шануємо його, бажаємо йому всього найкращого. Він рветься знову в зону АТО. Тримайте за рясу. Тримайте за рясу, тому що нам без нього надзвичайно важко. Він цього не знає, але нам без нього надзвичайно важко. І так, як ми його з вами любимо, я не знаю. Це ми просто маємо нагоду поговорити на цю тему. Сказати всі слова подяки і любові, і взагалі слів немає. Насправді слів немає. Спасибо, Господи. І тому ми просимо заспівати йому много літа, а Владика додасть свого. Сучасні отці, дорогі браті і сестри, Христос народився. Сьогодні, як правлячий архієрей Харківської
єпархія має велику честь вітати отця Геннадія з днем народження. І хочу подарувати цю книжку «Аксіос», яка перекладається «Достойний», тому що справді отець Геннадій є достойний священик, достойний пастир на Христовій ниві. Тож, вітаючи вас, Отче, бажаю вам здоров'я, благополуччя, Божого благословення, щоб милосердний Господь вас оберігав, охороняв і довгі, щасливі земні роки життя вам посилав на многое і блага я вам вітаю. Коли до мене підійшла пані Ліза і каже: «Іля, підпиши поштівку». Ну, я почала писати «Дорогий отче Геннадій». І тепер ставлю 3 крапки. Чому? Тому що далі йде рідний. Підходить йому? Підходить. Улюблений. Пасує? Пасує. Знову ж таки, хто, батюшка сказав, у нас найкращий помічник йому, звісно, отець Геннадій, тобто помічливий, знову такий епітет. Хто в нас мужній і сміливий, хто був в АТО капеланом, це отець Геннадій. Хто має таке милосердя, щоб їхати в шпиталь і зігрівати наших захисників, обіймати їх, благословляти. Отець Геннадій. Можна продовжувати. Хто в нас такий креативний? Звісно, отець Геннадій. Хто в Фейсбуці бачить його фото, той розуміє, наскільки він творча особистість. Через це, дорогий, рідний, улюблений отче, так тяжко, ну зітхайте, добре. Ми дякуємо Господу за те, що ви у нас є. І просимо для вас благословення на нові ласки і щедроти повсякчас. Любимо і зичимо здоров'я на славу Божу.